Олена Бондаренко більш відома під нікнеймом «Щаслива». Волонтерка з 2008 року. Спочатку почала допомагати дитячому будинку, пізніше малозабезпеченим – переселенцям, бійцям АТО, хворим діткам тощо. Зараз активно навчає жінок, які потрапили у важкі життєві обставини, робити пряники і мати таким чином додаткові гроші. Адже краще навчати ловити рибу, аніж її просити. Мріє відкрити у Миколаєві будинок матері й дитини, які опинились на вулиці, і допомогти їм стати самостійними або хоча б виспатися. Отже, Олена Бондаренко, але більш відома як Олена Щаслива, так? Так. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Олено, що знайшли під подушкою? Чесно сказати, нічого. У мене просто вся родня роз'їхалася, я була одна вдома, і вчора проділа майстер-клас вечором. Я думаю, що Миколайчик обов'язково ще доїде, добіжить, якщо потрібно, доповзе. Сьогодні ти у нас у ролі Миколайчика, правильно? Так. Так, сьогодні ми будемо робити з вами новорічне печиво, так? Давайте продемонструємо. У нас прянички, у нас є ялиночки. Угу. Як давно ти взагалі робиш ось ці пряники? Я так розумію, що ти їх сама і печеш. Да. Хендмейд повністю? Да, повністю. Я раніше займалася, діяла хендмейд, тільки зовсім другої, з фоамірана, там різних матеріалів. А це, якщо хто не знає, це для обідків, для... Цвіти красиві. Ось так, для мене це потрібно було пояснити. Для дівчаток. Ну, я тобі покажу. І потім, в тому году ми проводили ярмарку на Рождество і принесли нам пряники. Мені понравилось, як вони продавалися. Ну, на благотворительну ярмарку. І тому я вирішила їх навчитися робити сама. Ну, от. Це було легко чи не дуже? Не дуже. Було мало відеоуроків, таких, які тонкості розказують. І коли ти вроді робиш, все, як тобі розказують. Тобто якусь дрібничку, але вони забирали і не розповідали до кінця. Ні, секрети завжди стаються секретами. Да. Я обіцяю, зроблю відео з усіма секретами. Давайте продемонструємо. У нас тут є такі ось заготовочки. Mm-hmm. Це теж, Олено, ви викликали самі, так? Так, да, так. Да. Оп. У нас тут є ялинка. Так, ось маленький наша гарненька чоловічок, ялиночка. Який очікує на новорічне диво. А в мене ще є сніжиночка. Так, тому що це дівчинка, я вирішила, що її сніжинку треба розкрасити. Окей, зробимо. Одразу декілька. Давайте одразу зробимо таку ось ремарочку. Це справа для кожного, чи кожен може зробити ось такий от новорічний... Конечно. Я вообще считаю, все, что может делать человек, может сделать и другой человек. Поэтому это... Слушная думка. Да. Поэтому просто надо научить. А что взагалі потрібно починати? Як випікати ось такі ось? Ну, сначала делается тесто. Я рецепт могу дать, и потом оно ночи лежит в холодильнике, и уже потом можно его выпекать. А я думаю, що ми будемо зараз розповідати нашим глядачам та слухачам, як ми будемо це все розмальовувати, як Оленка запікає, і будемо розпочинати вже робити, правильно? Так. Ну, поки глядачі наші можуть дивитись на це, то наші слухачі будуть уявляти, як воно все а це ми їм будемо розповідати для того, щоб виходити. Вони краще могли уявляти, а потім вони зможуть подивитись світлини у нашій групі в Фейсбуці Радіо Миколаїв 92 FM. Ми обов'язково поділимо. За рецептом тіста можна звертатися до Олени, так? Так. У Фейсбуці. Так, так. Олена щаслива. Так. Рецептик можна отримати там. Добре, з цим розібралися. Що взагалі потрібно починати? Так, спочатку, от утром я зробила свіжу глазурь, тому що дуже... Очень... Да, это мы... Це для ялинки, так? Да. Вот. Это белок и сахарная пудра. Также я добавляю какой-то запах вкусненький, потому что очень тяжело переносить некоторый запах белка. Вот. Поэтому я думаю, вы это оцените. Я ведь про такое не чула. Ну, чому ж дивуватись? Да. Всяко все ну, бывает. Ну, давай с тебя начнем. А как сделать вот такую вот конусоподобную формочку? Это все формы, которые продаются в специальных магазинах. Любые вот формы там продаются. А еще, если совсем уж нету времени купить форму, можно просто вырезать ножом. Ну, все просто. Тоді, щоб я не сумувала, я почну зі сніжиночки, так, правильно? Давай, будемо. Щоб ніхто у нас не залишився без справи. Так, і так. Сніжиночка буде розмальовувати білим кольором. Так. Ще раз, з чого ось ця смачненька глазурь. До речі, я думаю, що дітки хочуть завжди спробувати вона це на смак. Це не сніжинка, вона біла, так? Так. А як взагалі це? Це смотри, просто... Можна я візьму так, і продемонструю тобі, будь ласка. Обязательно нужна влажная салфетка, потому что кончики всегда сахарятся и нужно протирать. Ага. Да, я это думала, это для чего? Берем руку вот так. Вот. Это чтобы удобно будет давление, мы будем его делать.
і от лучше вот такой линией над. По контуру, не, так? Да, тобто ми обводимо. Вот так вот, да, ну, потому что она будет прерываться. А приподнимаю капельку, вот так приподнимаю. Так, я вже буду так розпочинати. Я не знаю, як вона в мене це спробує. От пряники я розмальовую вище. Да. А вона в мене не розтечеться? Ні. Я делаю спеціальну глазурь, така, яка не буде розтікатися. Все пошло по правилам. Так, серйозно, так і має бути? Нет. Ні, а як взагалі має бути? На капельку приподнімати. Вот, я вам другим покажу. У мене завжди ці пробні пряники, я над ними здіваюсь. От, видите, на весу. Ой, я дуже маю. Ровна лінія. Боже, яка гарна кольорова ялиночка насправді. Да. Опа. Ну, пише, нічого, пише. Зате воно буде, знаєш, своє. О, закінчено. Ти що, швидше мене? Так, да, не смотри, чесно. Смотри, вот так. Але в мене не дуже рівно вийшло. Нічого страшного. Вот так от, і швидко заливай. От бачиш, вот так от, щоб... А яким кольором? Вот зеленим своїм. Ага, так, зеленим і зеленим. А, ну це ж ялинка, моя точно. Моя експериментальна. Слухайте, мама давно мріяла, щоб я нарешті почала щось готувати. Ну, ось мрія здійснилася. Ти ж ко мені прийдеш додому, я тебе навчу повністю всім процесам. Ну, ще мене запросили. Ну, класно. Можна питання, куди ці пряники потім підуть? Ну, ви, звісно, їх скушаєте, сьогодні день Святого Ніколая. А взагалі ми випікаємо вот на ярмарці, буде следующая ярмарка у нас 25 декабря на Соборной, в помощь маленькому мальчику, ага, Патрику. Да, угу. Он болеет, ему нужна трансплантант, и поэтому мы собираем сейчас вот таким образом деньги. И потом цією палочкою и размачивать, нет, так? Можно вот так. Смотри, лучше сразу полностью заливать все. Так, ну, вот так, так, вот, так. Я для наших слухачів нагадаю, що треба все заливати повністю, ага. Так? Так, спочатку робимо контур по прянику. Ти побольше, пожалуйста. Більше ще. І потім заливаємо його цим школером. Так, смотрите, для чого нужно вот? Ви можете вот такими круговими движеннями полностью поправить края, чтобы они были ровненькие. Це складніше насправді, ніж здається. Ну, это просто надо чуть-чуть поработать. Це вам не перемальовувати тваринок у якийсь блокнотик. Ой, так це ж в мене повністю білий колір піде на сніжиночку, так? Так, я спеціально. Він на цей розрахований. Ага, потім круговими такими обертами необхідно розмальовувати. Слухайте, ну це прям таке завдання. Цікаво, да? Насправді дуже кропітка робота. Скільки часу отак от, якщо зробити ось таку от партію, наприклад, ну, штучок так з 20 різної форми, скільки часу? Ну, я думаю, це треба 2 вечора, тому що я тільки після роботи цим можу займатися. Так. Держи, пожалуйста. Так, я ж тут навчаюся. І щоб висох один цвіт, тоді тільки можна носити второй. А довго, до речі, висихає ось цей колір? Якщо сухе приміщення, то 3 години, а так буває і ночі сохне, якщо є влажність. Ну, зрозуміло, з'їмо ми ці пряночки не одразу. А чому? Можна і зразу їсти? Ні, ми ж хочемо побачити, як воно все вийде. Справді? Так. То я в кулінар, в мене є, може, майстер-шеф піти? В нас тут кондитер. А можливо, наступного року, Дениско, ти підеш в нас на прогляди серців? О, оце в мене плани, мабуть. А, все, вже потрібно. І тепер отак от акуратненько все виводи, красиво, щоб було. Оп. Отак от, я так розумію, так? От такими круговими движеннями, бачиш, от я показую. Так, я запам'ятав, що потрібно протирати ось ці. У мене вже сніжинка готова. От, ще є такий секрет один, щоб вона була дуже у нас красивою, щоб вона була так от. Треба погупати трішки. Щоб глазур розрівнялася. Такой интересный процесс у нас проходит. Вот. Теперь я покажу тебе одну. Так, у нас это готово. Ну, Дениса, какая ялиночка гарна, зелененька. Молодец, держи. Я навіть не буду купувати цього року, візьму собі. Сам зробиш, так? Ти теж ко мені в гості прийдеш, так? Так, от. Всі ми підемо до Оленки вчитися робити наші прянички. А, я трошки чоловічка замазав зеленим. Він тобі цього не пробачить. А можна і пробачити? А які, чоловічок яким кольором буде? Чи це може бути зелений чоловічок? Ми можемо зробити його. У нас є коричневий, і це як би його рідний цвіт. От смотри, Сеточка, робиш отакі полосочки. Я тобі на одному покажу, а ти потім на наступний, хорошо? Ну, звісно ж, зараз, щоб він не в настроєнці. А можна я ось так от його... Світлана, тобі як, важко з цим справлятися чи? Ой, не знаю, мені здається, на шпагат сідати легше. Протяни. Прямо так, да, прямо по прянику. Вот. Ой, і боже, яка краса. Скажи, клас. Дивись, що в мене є. Вау. Ти бачив, а в тебе такого ще немає. А що робити далі? Зараз ми покажемо, посмотри на ось цю ёлочку. Тоже її постарайся потрясти, як вже. Ага. Просто це все робиться дуже швидко для того, щоб глазурь не становилась густой.
Ага, не подсыхала, да. Так. У тебя просто будет с ветками так? Хорошими, да. Вот, теперь вот у нас есть вот такие снежиночки. Они тоже, они готовы, продаются в магазинах. Це глазурь, чи як це називається? Да, это тоже, наверное, айсинг засушенный. Ага, так. Щось таке, правильно? Як цю штуку робити? Ти умничка. Боже, ну клас, маму мене похвалили. А що з ялинкою робити? Все, теперь, да, давай вот это беремо з тобою, щоб тебе не мешало. Все, і можеш її трясти. Чуть-чуть переводить ее в чувство, все-таки утро. Еще раз, будь ласка, как эту процедуру работает? Смотри, я покажу тебе на своей елочке, хорошо? Ага. Вот, надо вот так вот делать. По тарелке? Да. И вот так подстукивать. Это не надо. Слухайте, ну мы теперь будем справжніми кулинарами. Практически, ну практически успел. Чуть-чуть времени не хватило для того, чтобы оно быстро залилось. Теперь смотри, ты будешь ложить снежинки. Как тебе нравится? А вот эта цветная глазурь, она для того, чтобы делать вот такие шарики новогодние на елочке. Все, пожалуйста, можешь делать. Так, тут уже полит фантазии, да. Да, это вообще вот как хочешь. Мы когда с детками занимаемся, делаем сухарные. Ну, у меня что-то уже таке вышло, какая-то такая снежиночка, такая смешненька трішки, звісно. Але ж, ну, скажи, первая вообще. Это моя первая снежиночка, ось вона в мене така гарненька. Така біленька з фіолетово. Я подумаю, що я з нею зроблю. Можливо, з кимось розділю, але це не точно. Так, а тепер тобі от ялинка, так, в мене? О, Денис, а я розкидаю сніжинки так. Як ти хочеш, так. Це от твоя ялинка. Ти робиш те, що ти хочеш. Опа, ну у нас в Миколаєві зараз не вистачає снігу. Але я ось додам його на свою ялинку. О, слухайте, а виходить, наче доволі непогано. Скажи, як настояще, да? Але пахне, мабуть, смачніше. Можеш понюхати, я добавила ванілін. І навіщо платити більше, якщо можна зробити, а потім ще з'їсти? А дійсно, пахне дуже смачно. А ти, кстати, можна же попробувати, отак нанести собі на руку. Ой, ось цю от зелену, так? Будь-яку, розумієш? І все можна їсти, все можна їсти. Да, це... Ну ти знаєш, було б дивно, якби ми робили пряники і ми не могли їх з'їсти. Як ти думаєш, згоден. Ти зі мною згоден чи не дуже? Ну, завтрак у вас сьогодні буде. Ну ось так, ми вже бачимо, але я думаю, що цей сніданок у нас буде за години три, коли в нас повністю наші прянички висохнуть і будуть вони вже такі гарненькі, правильно? Да, смотри, чуть-чуть сахарятся кончики, для этого все время нужно протирать. Так? Да, держи. И очень быстро. А, швидко. Старайся, да. Ну, я ж новачок, я тільки вчуся, то побачите мене за тиждень. Умничка. Вот чим быстрее ты это зальешь, тим она будет ровнее, понимаешь? Ну, я наче все. Мені так подобається. Все, теперь можешь делать цветные такие шарики, если тебе хочется. Ага, це типу гірлянд, так? Да. Ну, ти розумієш, да, як робиться кружочок? До речі, Оленко, зараз вже, знаєш, в нас багато хто починає ставити вдома ялинки. Да. Чи ставиш ти вдома ялинку? Якщо так, яку живу чи штучну? Я вам зараз розкажу. Моя ялинка в цьому році піде на благотворительну фотозону, для того, щоб там були фотографії. Да, в мене, я останусь без ялинки. А ну, що це за ялинка взагалі? Так, розкажи нам, будь ласка. Которая будем делать, это будет ярмарка, как я говорила, благотворительная, да, и у нас там будет очень красивая зимняя фотозона, очень красивая. Приходите фотографироваться и также помогать мальчику. Это будет на Соборной возле Донны Розы магазин, чуть-чуть дальше Каштанового сквера. Так, зараз я роблю, Світлана поки малює ялинку зеленою, я вже роблю гірлянду. Я нагадую, який це колір? Це не рожевий, фіолетовий, я не знаю. Я трошки дальтонік у цьому плані. Це фуксія, можливо, це фуксія, так? І бусковий, і фіолетовий. Коротше, хто як знає, так? Фуксія, мені здається, це взагалі якась рослина. Вот ты спросил. Ну, от я знаю, що це точно, так. Ми всі колір такий є. Ось, ми якраз от бачиш, так, от маленькими круговими движеннями, ми можемо просто вирівняти любую поверхність і зробити ровно, бачиш? Так. Вот. Это очень важно. Так що, шановні глядачі та слухачі, запам'ятати, я вже щось заговорюсь, мабуть, дуже хочу цього пряника вже скуштувати. Тому що пахне. Ой, дуже він смачно пахне. Ну, а ви собі уявляєте. За повним рецептом також можна звертатися до вас, так, Олена? У Фейсбуці. Я іноді викладаю прям повний рецепт, тому що час від часу, ну, він нужен.
У нас вже, не знаю, я думаю, скоро... А часто взагалі звертаються щось за рецептом, чи щоб, ну, щоб навчити когось? Так, очень часто. Очень часто, и поэтому так, я стараюсь обучить так, николаевских так, девочек, чтобы они стали мастерицами, и просто все участвовали в этом процессе. А багато взагалі звертаються? Ну, практически вот каждый день. Можно серьезно? Сказать, кожного серьезно, дня да. звертаються и хочуть да. навчитися робити і навчитися, такі пряники? И просто, чтобы им зробили, ну, как вот, кто как. Ну, я все время стараюсь обучать, у меня это будет лучше, потому что, ну, тяжело. Так, какого кольору у меня точка? Ого! Але ж кажуть, що не кожна людина може навчити. Як тобі це вдається? Ну, я, наверное, просто показываю все процессы и говорю, что это легко. Ну, мотивируя людей для того, чтобы они верили в себя. И когда вот такая первая, например, елочка выходит, я думаю... Легко. Нет, это, конечно, ну, так, не очень так, легко. Что мне потребно теперь трешки погупать вот так вот, да? Да, можешь взять ручек, смотри, вот так вот, и потрясти ее прям по тарелочке. А если не буду это трясти, я не хочу. Неважно, она будет у тебя просто такая красивая. Она у меня будет и там. С рельефом. Так? Да. Так, а я хочу тоже додать каких-то, я не знаю, снежинки. Смотри, готовые. Бачу. Я хочу. Да. Ой, можно я тут трішки. Ти ж помнишь, кончики ми витираємо, тому що не сахаряться. Так, забула вже, да? Слухай. Та я пам'ятаю, до речі. Ну, тому що у нього, видиш, він так швидко і робить. Розумник, Дениско. Ну, точно все. Я не знаю, майстер-шефу, що там ще. Тут перед ефіром ми взагалі казали, що я можу піти король податися у президенти. Так, король десертів, нас всі будуть за тобою плакати і сумувати. Ну, будемо к нему вести. Такий талант пропадає. І ну, ну що, отак от, а якщо а чому чесно сказати. Зараз навчишся і будеш робити. Як ялинка, Світлана? Ну, смотри, ну, дуже похоже, скажи. Так. Осталось тільки ножку тобі зробити. От у нас є коричневий. Ага. Да. І... Точно. Держи. Угу. А, принцип такий самий. Ми просто так, заливаємо по контуру, так? Да? А потім... Да? Потім... Всередині. Видиш, ти вже навчився. Скажи все просто. Прийдеш додому і будеш своїй коханні робити ось такі прянички. Я думаю, що вона дуже і дуже зрадіє. Головне, щоб вони висохли перед тим, як під подушки вложити. Ну так. Та кохана не буде рада. Як, ну дійсно, якщо вона дістане пряника, який не висох з-під подушки, це ж ну, потрібно буде нову подушку купувати. Так, я вже майже закінчую. Я тут роблю останні... Штрихи, так? Так, так, так. Ще трошки, і моя ялинка буде готова. Красочно. І от очень хорошо, когда делаєш дітям майстер-клас, вдруг так. У нас така буде можливість, обов'язково делайте індивідуальні пакетики, тому що вони все время облизують. Ой, так, до речі, була я на такому майстер-класі, і дитина каже, слухайте, дайте мені ще ось цього, що смачненького. Кажуть, ну, ти ж вже розмалював. Ні, я з'їв. Ну, ось таке буває, так що, ну, я думаю, що перед такими майстер-класами дітей просто необхідно годувати. Також потрібно, так, потрусити. Не допомагає, ні? Нет, лучше приготовиться к тому, что дети будут это кушать, облизывать и сразу. И одразу. Да. Боже, якийсь в мене тут такий політ фантазії, щось вот вийшло, не вийшло. Это у тебя прям фейерверк какой-то, да? Я не знаю, я краще не буду. Покажись. Я не знаю, що це в мене таке. Я пам'ятаю, що я колись так розмальовувала свої нігті. Світочка, хочеш, я тебе научу? Это називається рисунок ситец. Вот, ставиш. І що це буде в нас? Это будет вот такой... О. І це буде фейерверк. Мені подобається. Да, я задоволений. Два, так. Три, і що це буде? Чотири. Зараз увидиш. Це білим кольором, так? Ні, не важливо, можна любими цвітами. Вот. І я взагалі хотіла сніжинку, але вийшла якась біла гірлянда. Смотри. І от так ти потягуєш, у тебе виходить це квіточка. А от квітки я собі не малювала, ось такі поліски ну, різні. Ну, все просто, видиш? Ну, так, звісно. Ну, насправді, я думаю, що все просто, якщо додати трішечки практики і бажання. І фантазії. Якщо, так, ну, звісно, якщо будуть ось ці всі компоненти, то все обов'язково здійсниться. Ну що, я думаю, можна нашим глядачам показати наші ялиночки, а наші слухачі потім обов'язково подивляться все це у наших групах у Фейсбуці. Ви нас дуже не сваріть, тому що ми тільки вчимося, ми ще такі маленькі кондитери, ось так, якщо дивіться, нас можна так назвати. Ні, так от, бачиш, як треба крити? Крута! А, ось. Не, ну дійсно да. Класно. Очень такий красиво, досвід. Ви молодці. Да. І ви бачите талантливо. В принципі, всі талантливі, так? Да? Ну, а ну, якщо ви... чесно, об'єктивно кажучи. Ну, для первого реально ідеально. Круто. Правда, да. Мені теж сподобалось. Доволі цікавий процес, мені здається. Що найскладніше? Тісто, так, мені здається? Глазурь. Просто вот когда очень много цветов надо делать, у меня бывает вот к мастер-классу по 2 часа уходит на то, чтобы мне приготовить разные виды глазури. А тесто вообще легко.
Ага. Давай ще раз нагадаємо, як робиться тісто. Ой, это полностью рецепт. Ну, бажано. Ну, это идет туда мед, специи, имбирь идет. Давайте я все-таки в Фейсбуке выложу рецепт. Он у меня пошагово, вплоть до того, что куда, когда и что ложить и добавлять. Круто. Отже, як я вже і казав, за рецептом можна звертатися до Лени у Фейсбуці. Ще раз нагадай, будь ласка, Лена, де можна знайти ці пряники, як їх можна купити, не знаю, придбати? Ну, от я всіх приглашаю 25 декабря на ярмарку. Во-первых, ви поможете, во-вторых, ви такі прекрасні подарки купите собі і її друзям. Хорошо, це дуже треба допомагати людям, це важливо, я думаю. Або якщо що, для нас буде така додаткова мотивація, або, як то кажуть, священний пендель, щоб ми також робили, замовляйте нам. Так, тепер ми вже і не тільки ведучі, тепер ще й кондитер. Ми пряничні радіо-телеведучі. Олена, дякую, що завітало. Ще навчила нас робити. Дякую, що запросили. Тож, як і бачили, і чули, ранок у нас розпочинається дуже і дуже інформативно і смачно. О, ну це краще, коли все добре, правда? Пусть лише буде все сладко. Олена, ще раз дякуємо, що завітала. Сподіваємося, що ти все ж таки знайдеш свій подарунок під подушкою. Миколай все-таки завітає. Бажаємо успіхів у твоїй легкій, але дуже потрібній справі. Не легкій, але дуже потрібній справі. Так, головне, продовжуй. І ти надихаєш, і я думаю, що в тебе все вийде. Я обов'язково. Дякую.